умовах повномасштабної війни збільшилась імовірність того, що хтось потребуватиме вашої домедичної допомоги. Якщо ви виявили таку людину десь на вулиці і зрозуміли, що в неї відсутнє дихання, слід якнайшвидше розпочати серцево-легеневу реанімацію. Як правильно проводити серцево-легеневу реанімацію, нам розповість і покаже тактичний медик Віктор Шацький. Віктор Шацький – доцент кафедри медицини катастроф та військової медицини Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Інструктор з тактичної медицини громадської організації «Медичний загін спецпризначення «Білі берети». Лікар-хірург. Що відбувається тоді, коли ми перевірили дихання і виявили, що його немає? Серцево-легенева реанімація проводиться, коли у постраждалого відсутні. Свідомість не реагує на голос та легке струшування. Дихання – один дихальний рух за 10 секунд. Нам треба почати проводити серцево-легеневу реанімацію, базові, скажімо, дії для порятунку його життя. Враховуючи теперішні реалії життя, в нас ковід ніхто не відміняв. По нових стандартах світових і європейських серцево-легенева реанімація буде робитися тільки використовуючи компреси або натискання на грудну клітку. Лягаємо рукавички для того, щоб дбати за власну безпеку і захистити себе. Тим часом викликаємо швидку допомогу. Швидка допомога вже буде до нас їхати. В такий виклик це по стандартах дії роботи швидкої допомоги машина повинна приїхати не пізніше 10 хвилин. Диспетчер може сказати, що десь знаходиться, наприклад, автоматичний зовнішній дефібрилятор. Якщо ж ви один, ви викликали швидку допомогу, вам сказали, що є дефібрилятор, він знаходиться недалеко, тоді ви залишаєте постраждалого, біжите за дефібрилятором, приносите дефібрилятор, працюєте з дефібрилятором. Як це правильно робити? Місце, де ми будемо натискати, це є середина грудної клітки. Грудна клітка у нас вважається від ключиць до двох ребер. Оця грудна клітка. Середина грудної клітки виходить о. Тільки основою долоні. Натискати буде на грудину. Грудина – це кістка, яка знаходиться посередині грудної клітки. Неважно, з якої сторони я стою, чи справа від постраждалого, чи зліва від постраждалого. Я не буду натискати на грудину. Ви ставите руку на середину грудної клітки, берете завжди руку цю в замок. Отак. Чому важливо замок? Тому що в такому положенні рук центр прикладання найбільшої сили буде в одній тій самій точці. І що важливо, коли я буду робити серцево-легеневу реанімацію, це щоб мої плечі були над моїми руками на одній лінії. Тобто я маю стати отак. Руки в ліктях рівні, не згинаємо. І натискати ми будемо не руками, а тілом, починаючи від попереку. Тобто натиски будуть робитись отак. Робиться без перестанку натискування з частотою 100-120 за хвилину. Глибина натискувань, прогинань грудної клітки має бути приблизно 5-6 см. Це, ну так на око, сірникова коробка. Як нам зрозуміти, так ми десь уявляємо собі, що це стрес, і людина не зможе визначити точно частоту натискань, що нам може... Це приблизно 2 рази, виходить, в секунду. 2 рази в секунду. Швидко. Так, ну, є різні там рекомендації, наприклад, американці дуже люблять давати, можете задати собі пісню «Jingle Bells». Добре, і ми припиняємо робити реанімацію тоді, коли приїхала швидка, лікар прийшов, вас замінив проведення серцево-легеневої реанімації, коли ваше фізичне виснаження не дає можливості от натиснути на тих 5-6 сантиметрів, тоді, коли появились ознаки життя постраждало, або коли місце стало небезпечним, тоді ми можемо зупинити. Визначили, що в людини відсутнє дихання, ми розпочинаємо робити серцево-легеневу реанімацію. Для цього нам спочатку потрібно звільнити грудну клітку, визначити, де саме ми будемо натискати. Руки ми ставимо в замок. Пробуємо. Добре. Правила, що робити при зупинці дихання, вам на озброєння.